Обіцяного 3 роки чекають. Хоча у випадку з Мукачевським палацом культури вже понад 6. Ще у 2012 році тодішній мер міста Мукачево Золтан Лендзіл оголосив про початок реконструкції колишнього будинку офіцерів і запевнив, ремонтні роботи будуть завершені до кінця 2015-го. Тоді, за словами мера, не було жодних проблем із фінансуванням. Кошторисна вартість робіт складала близько 15 мільйонів гривень. Гроші надходили із бюджету розвитку міста. У 2012 році Мукачівська міська рада на чолі з тодішнім міським головою Золтаном Ленділом продали з аукціону Мукачівський міський будинок культури, який розташований, як ми знаємо, в центрі міста на пішохідній частині. Тоді аргументами міської влади було те, що виручені кошти з продажу цього об'єкту підуть на ремонт і реконструкцію будинку офіцерів, який на той час був переданий на баланс міста Мукачево із утворенням палацу культури. Також до ремонту цього об'єкту планувалося залучити кошти від продажу бетонних плит із Мукачевського аеродрому. Це складало біля 8 мільйонів гривень. У 2012 році було продано це все. І міська влада тоді обіцяла до 2014 року здійснити реконструкцію, і в 2014 році даний палац культури повинен був запрацювати. Минув час, мер міста змінився, а колишній будинок офіцерів палацом культури так і не став. З кожним роком витрати на реконструкцію будівлі тільки збільшувалися. Так, у 2012 році було використано 16 мільйонів 434 тисячі гривень. У 2014-му – 1 460 тисяч. У 2015-му – 1 623 тисячі. 2016-го – понад 8 мільйонів гривень. А в 2017-му – 367 тисяч гривень. Тобто реконструкція вже обійшлася мукачівським платникам податків у майже 28 мільйонів гривень. Та й це ще не все. У 2018 році сума вже зовсім змінилась. Зараз говориться, що загальна вартість цього об'єкту складає, увага, біля 60 мільйонів гривень. Із цих 60 мільйонів гривень на 15 вже роботи зроблені, і ще 45 потрібно, щоб завершити реконструкцію. Із цих 45 планується освоїти 30 мільйонів в цьому році і 15 ще на майбутні роки. Тому, як бачимо, суми різні, звідки вони беруться, ніхто не може пояснити. Я думаю, це потрібно звертатись до органів фінансового контролю, щоб не розібралися. Думаю, там дуже виникло багато запитань, можливо, виникнути стосовно фінансування ремонту цього об'єкту. Я вважаю, що наша влада цим всім робить так, щоб максимально використати ці кошти для власних потреб. Власних не хотів би говорити жорстко, але хотів би сказати, що власні потреби – це максимально використати не на ті цілі, які необхідно для цього об'єкту. Крім того, можу заявити, що цей об'єкт, в принципі, мав бути давно побудований і реконструйований. Звісно, з плином часу мукачівські платники податків, вдосталь наситившись обіцянками мерії міста про відкриття Мукачівського палацу культури, почали висловлювати своє обурення. Та чи важлива для когось їхня думка? З наступного відео висновки можете зробити самі. От мене, як маму, мешканця міста, цікавить, коли буде працювати будинок культури, зокрема. Який вже 5 років не працює. Тобто давайте говорити чесно. Давайте говорити чесно. Питання до мене є, які ще? Відповіді нема. Побачивши ставлення мукачівських можновладців до думки простих громадян міста, їх почало насторожувати ще одне не менш важливе питання. Також виникає певна підозра, що з початком функціонування Палацу культури в місті може звільнитись декілька будівель в центрі міста, які зараз використовуються закладами культури. Це і будинок Русинів бувший, це і театр, це і художня школа. Тобто подивимось подальше, як будуть розвиватись події. Я би не хотів бути критиканом і завжди критикувати, що влада робить це погано, я говорю лише самі факти. Варто додати, нещодавно Мукачівська міська рада на порталі «Прозоро» оголосила конкурс на відбір підрядника задля реконструкції Палацу культури. Очікувана вартість робіт складає близько 45 мільйонів гривень. Конкурс триватиме з 22 березня до 2 квітня.
До слова, замовником робіт виступає відділ капітального будівництва міської ради, який очолює Ярослав Попик. Один із заступників – Наталія Федів. Про одне із замовлень ВКБ будівництво ЦНАПу та замовлення послуг, які перевищують ймовірну вартість на кілька мільйонів, ми розповідали у попередніх випусках. Тоді тендер виграла львівська фірма. Хто виграє тендер на 44 мільйони, реконструкцію Палацу культури обов'язково прослідкуємо.